пропонує Катерина Монзер переглянути головному арбітру. Тут я теж говорив от про ці рішення. Дивитися кожен епізод. У нас арбітри не поспішають брати на себе рішення. І от іди дивись. Я тоді не завжди розумію, навіщо цей ВАР. Те, що тут влучив м'яч в руку, запитань бути не може. Зараз головне запитання от від Миколенка. То чи могла реакція Степанюка дозволити прибрати руку? Ви бачите, що він кудись в інший бік дивиться, в бік фотографів. Ну, але зараз точно не до Інстаграму, я думаю, Степанюку, програючи Динамо. Ну, от відстань мінімальна. Фізично не міг прибрати руку Степанюк, от то головне те, як тримав цю руку, що робив площину тіла він більшою після навісу Шапаренко. Ну от, ви бачите, що зараз важке рішення буде для головного арбітра.